серебра, і воно точно буде повертатися. Сьогодні дійство завершено, але касті бути. Запрошую вас вже 8 грудня на відкриття Трускавки Ланд. Це знаходиться на вулиці Помірецькій, там великий тюбінг-парк буде, льодова ковзанка, дуже багато атракціонів, і туди також завітає Миколай. Ну і, звісно, його ангелята. Тому 8 грудня о 17:00 відкриття просто неймовірної атракції Трускавка Ленд. Шукайте в інтернеті, обов'язково завітайте. Давайте разом створювати для наших діток казку. Нагадаємо, що стоїть скринька, маєте можливість долучитися до допомоги нашим військовим. Ну і, звісно, дякуємо, що були з нами. Нехай нам Миколай і Бог допомагає. Бережіть себе, бережіть один одного і бережіть Україну. Слава Україні! Героям слава! Слава нації! Україна! Любимо вас! До нових зустрічей! Па-па! А, трошки ярмарок подивимось нарешті. Класно шкварчить. А зайдем з того боку на ярмарку.
Сам может пикнуться. Виключили генератор. До речі, сьогодні ще на диво світло, бувало значно темніше. Маю, знав, все горить, класно. Ой, 17.52 було, я встиг побачити.